Ого! Сюди дивися. Час пішов. Червоне світиться? Ні, але час пішов. We'll be right back.
Можете. Два, три. То якраз буде в відео дуже добре видно, як твої очі бігають, знаєш. Туди-сюди, Thank you.
відео, да, зі спинки знімай. І тебе видно, і всю хату видно. Дуже оригінальний ракурс виходить. Йдемо, йдемо. А зараз буде йти останній. Подивіться, будь ласка, всі на Олега. А я тут. І що? Так що сніданок, Валь? Я ще не знаю, як так висував. Грай, бо я знімаю. Мені треба зняти таку паритетну гру, що ви трошки граєте хоч якийсь час. Поцикайтеся трошки, пару хвилин. Ось я не врубаю. Та грай скоренько, просто грай. Мені треба, щоб ви поцикалися хоча б туди-сюди пару.
Мирослав прибіг, самий грішний. Та звичайно. Але скажи, що ти найбільше. Ні, я не можу сказати, що я найбільше. А чому? Тому що я не знаю, яких людей більше. Співом, Вікторія. Це відео. Ой, якась дуже оригінальна зйомка звідси відео. Настільки кольорів багато, що це просто неймовірно. Ти я знаю відео. Песня чи по-татарськи народів.